100-150 досліджень методом ПЛР за день відтепер може проводити Закарпатський обласний центр громадського здоров'я. Замість 50 тут обладнали новим боксом біологічної безпеки ще одне робоче місце для лаборанта. В умовах пандемії коронавірусу вельми слушно, бокс стане в нагоді і після карантину для тестування краян на інші хвороби. Бокс біологічної безпеки – це така фізична конструкція, яка ізолює збудник, утилізує його, утримує і захищає персонал від інфікування, а також усі виробничі процеси, які відбуваються в робочій зоні. До сьогоднішнього дня в нас наявний був лише один бокс, такий, одне робоче місце. Цього було достатньо для наших замовлень. В зв'язку з ростом захворюваності різко зросла потреба у тестуванні, тому наявність ще одного додаткового робочого місця дозволить нам збільшити виконання досліджень. Буквально два тижні тому колектив медзакладу звернувся по допомогу придбанні боксу до благодійників. От у рекордні терміни додаткове робоче місце обладнане і проведені перші дослідження. Ми дуже вдячні, ми навіть не очікували, що так швидко відгукнуться благодійники на наше прохання. І дуже приємно було почути, що знайшлися благодійники, а саме благодійна організація «Комітет медичної допомоги в Закарпатті», які знайшли інвесторів, які, щоб оплатити поставку цього бокса біобезпеки для нашої лабораторії. Аби придбати бокс, благодійна організація «Комітет медичної допомоги в Закарпатті» звернулись до зарубіжних партнерів мережі «Швейцарія, Закарпаття, Україна». Центр громадського здоров'я – це вперше, але ми безпосередньо допомагали іншим медичним закладам з захисним матеріалом, тобто з масками, з халатами, а також іншими необхідними для тих чи інших медзакладів обладнаннями, чи це захисними матеріалами для медиків. Прочитала на сторінці Facebook заклик про допомогу від Центру громадського здоров'я, і це на часі. Доказано, що найбільш ефективний спосіб побороти цю хворобу – це тестування якомога більшої кількості людей, і відповідно це обладнання є необхідним для Закарпаття, для того, щоб більша кількість людей була протестована, і щоб ми знали реальну ситуацію і могли на неї відповідно реагувати. Додатково перед тим дозволили нам закупити захисні маски, костюми для лікарень Закарпатської області. Вони виявили готовність і профінансувати саме цей бокс. Наші проекти вже йдуть протягом 20 років. Довірливі стосунки і тісна співпраця саме і дозволили зробити так швидко, зібрати ці кошти і закупити цей матеріал. Котрі благодійники довели, що поруч з медиками на передовій у боротьбі з коронавірусною інфекцією.